Непридатні до військової служби особи все одно будуть служити. Відкусити від армії вже не вдасться. Служитимуть всі. Такими новинними заголовками рясніють українські видання. Справа в тому, що нещодавно парламентарі внесли зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, що і спровокувало жваве обговорення серед користувачів соціальних мереж. Але насправді зміни торкнуться не усіх. То що передбачають нововведення? Чим вони викликані і чого очікувати призовникам? Відповідно до нововведень, тепер у Державній прикордонній службі та Службі безпеки України зможуть проходити військову службу особи, визнані медиками, непридатними до неї. Раніше таке правило надавалося лише військовим Збройних сил України та Національної гвардії України. Цим законом передбачено, що військовослужбовці, які отримали інвалідність, зможуть продовжувати службу або повернутися до військової служби, до своїх відомств, а саме до Державної прикордонної служби та Служби безпеки України. Буде засідання комісії, яка може приділити, на якій самій посаді він може проходити військову службу. Є багато посад, які пов'язані з адміністративною діяльністю, з логістикою тощо. Тобто у разі звільнення з військової служби внаслідок захворювань або поранень, які були отримані під час виконання завдань, військовослужбовець зможе продовжити військову службу. Для нього визначить посаду, на якій він зможе повноцінно виконувати свої обов'язки, та вкладуть контракт. Були обмеження, якщо військовослужбовець отримав інвалідність і він не міг проходити військову службу в двох відомствах. Це саме захистить навпаки військовослужбовців і підніме бойовий дух, тому що вони будуть розуміти, що якщо, не дай Боже, щось трапиться з ними під час виконання військового обов'язку, вони зможуть продовжити службу, або ті військовослужбовці, які зараз не можуть проходити службу і були звільнені з лав Державної прикордонної служби або Служби безпеки України, зможуть повернутися і комусь там не вистачає якісь там пару років до права на пенсію і так далі. Тому це саме на захист військовослужбовців цей законопроект направлений. Експерти вважають, що законодавчі зміни дозволять також залучити більшу кількість бажаючих до проходження служби у прикордонній службі та СБУ, завдяки чому укомплектованість особовим складом має покращитись. Тим паче саме у цих військових формуваннях менше необхідності максимально застосовувати фізичні можливості людини, наголошують експерти. Я рахую, що це дуже позитивно. Це перше підвищить кількість призовного складу. Це дасть змогу укомплектувати військові підрозділи, в тому числі і в Держприкордонслужбі, в Службі безпеки України. Як такий негативний вплив, це трошки знизить якість стану здоров'я особового складу. Але це не критично для небойових частин. До речі, штабні посади можна заміщати людьми, які мають механічні протези, відсутність кінцівок, особливо якщо це ноги, то чому людина не може займатися штабною роботою, якщо вона руки на місці, голова на місці і взагалі такий стан здоров'я у нього задовільний. Не то, що він інвалид, там втратив десь кінцівку, нижню кінцівку, то це не проблема. Але як вплинуть зміни в законодавстві щодо проходження військової служби на призовника, відкосити від армії не вдасться? А це зовсім різні речі. Справа в тому, що у нас ж відкошують від армії як? Приписанням собі хвороб або корупційна складова відкупається. Відкуп ми не поборемо, поки не подолаємо корупцію взагалі. А що стосується приписування собі якихось хвороб, то воно теж особливо не вплине. Чому? Тому що хворобу приписують таку, яка не може взагалі хронічні хвороби звільняють від проходження служби Збройних сил. А це передбачає пожиттєве відтермінування призову до лав Збройних сил. До 27 років, повних 27 років. До речі, при написанні собі там якоїсь хвороби хронічної, треба кожний рік проходити ВЛК.
для підтвердження діагнозу. Отже, проходити військову службу мають всі, як і раніше, згідно з українським законодавством. Щодо запровадження змін, то люди, які отримали інвалідність до ухвалення закону і не могли продовжувати службу, тепер можуть повернутися до війська.